Головна ідея – це довести про те, що ми маємо історичну пам'ять, що ми країна, яка не забуває своїх героїв як тодішніх, так і сучасних. Сподіваюся, що цей формат, який ми сьогодні зібрали, він дасть можливість нам прийняти відповідні рішення. Для мене важливо, як для людини, котрого також коріння звітом з Лемківщини, села Завадка-Ременівська, щоб таке відчуття було в кожного, і ми шанували пам'ять людей, котрі віддали своє життя за те, щоб ми мали свою країну. Ці люди також були там. Я пам'ятаю ті спогади, котрі мали місце серед діда, від бабці, від тата, якого було депортовано. Думаю, що зараз, напереддень цих подій, нам треба на відповідному рівні відзначити заходи, пов'язані з днями пам'яті. Саме тому для нас 1944-1946 роки вони були трагічними з точки зору підписання угоди 9 вересня 44-го року між урядом Польської Народної Республіки та Української Соціалістичної Республіки, яка поставила собі на меті знищити все, що називається українським. Насправді ми розуміємо, що сам процес депортації майже 482 тисяч людей, півмільйона українців було поставлено в умови, що їх треба забрати з своєї рідної землі, позбавити права на власну віру, позбавити права на власну землю. Ці події не можуть не бути не відзначені на загальнонаціональному рівні. Впевнений в тому, що ми, перебуваючи сьогодні в умовах відзначення 74-ї річниці, маємо ґрунтовно підготуватися до роковин, 75-ї роковин відзначення депортації українців з Польщі, з Холмщини, з Лемківщини, Надсяння, Любачівщини і всіх інших Бойківщин та інших територій, які в силу певних обставин зараз опинилися за межами нашої держави.